і щоб на майбутнє. Боже, борони, я взнав, що є такі речі, коли, котрі створюють перешкоди в роботі підприємств чи підприємців. Мені все рівно, чи там працює одна людина чи п'ять. Якщо на цій сироварні працює один гуцул і два стрибовні допомагають йому, то ми вже створили п'ять робочих місць, і це нам вже на голові Требовлянської адміністрації на п'ять проблем менше. Дякую. Обов'язково зверніть, будь ласка, увагу на фундрайзинг. Те, що ми з вами говорили. Галина Миколаївна, проєктна діяльність на вашому особистому контролі. Вона є передбачена в стратегії. От я, от коли, це означає, що я це зробив зауваження не тільки Галині Миколаївні, пропозицію, а це й пропозиція до вас, бо ви будете також уніфіковувати свою стратегію розвитку районів. Ви ж будете її презентувати. Тому, якщо я бачу, наприклад, роботу департаменту економіки, і я говорю, що сьогодні ми маємо скоротити департамент економіки рівно наполовину. Чому я так кажу? Тому що я маю бачити, чим буде займатися інша половина, яка буде підлягати скороченню. Якщо вона покаже, доведе свою ефективність в плані реалізації якихось певних проєктів, я за. Але не може бути такої історії, Галина, сідайте, Галина Миколаївна, що є одні райони, вони подають 50 проєктів, хай буде виграють менше, не питання. Але бодай люди борються за шанс. Скільки ми спільно реалізували, на яку суму загально правоонівські проєкти, Галина Миколаївна? 6 мільйонів гривень. За 6 мільйонів гривень в Тернопільській обласній раді депутати один одному готові горло перегризти. А тут є шанс і робота керівників громад, адміністрацій і лише маленького супроводу працівників обласної державної адміністрації. І інвестиції на суму 6 мільйонів гривень за рік. Серйозний результат. На це також увагу треба обов'язково звернути.